Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. В нинішню неділю Господь відкриває перед нами, яка красота, коли чоловік має духовне зріння, коли чоловік способний розкрити у собі всі Богом даровані таланти і способності. Коли, повіривши в Ісуса Христа, ставши духовно свободним, чоловік освобождається від темності, від пут гріха і, ставши свободним во Христі, розпростершись у своїй красі, способний множественно раз помочи людям, включитися в роботу духовну, спасати свою душу, спасати душі близьких, помагати, витягувати людей із біти напастей, самому іспитати дар через сповідь причастя, через богослуження, опит богообщення і радості духовної передати другим. І тим самим в цьому мірі стати способним не тільки самомуся не дати збити з толку, а ще й других не дати збити. Ведь якщо чоловік зрячий, рядом може стояти множество людей, котрі доказують тобі, ти не правий, що ти не такий. Но це сообщество сліпих людей, і ти розумієш, що перед тобою люди, на котрих не стоїть обіжатися, їх просто треба шкодувати. В сьогоднішньому Євангелію таку особу видиме. Ісус увидів скорчену жону, по-слав'янськи слука, так як лук зогнута, слука, скорчена. І от вона, на роботу її не приймають, якісь там особливі преференцію не виділяють. Взагалі рахують, що вона якась там безобразна, слаба, безпомочна, якийсь там інвалід і ніякої доброї місії робити не може. В принципі, ігнорували її. Но вона усердно молилася Богу. Вона розуміла, що вона скорчена за гріхи свої, гріхи предків, хто знає які. Но вона осознавала часть і своїх гріхів. Моляся Богу, одного разу Господь увидів її молитву, прикликав її і сказав їй: «Жоно, за твою віру ти отпущена нині від свого недуга. Гріх, котрий тебе скорчив, зогнув тя, нині ти від нього освобождаєшся і можеш розпростертися». І розпростерлася жона. І всі люди з удивленням увиділи. Та сама вдруг увидели її красоту, миловидність, доброє, милое лице. Розпростерта жона відкрилася в радості і в святості. От тепер вони починали розуміти, що як гріх може згубити, скорчити нормального чоловіка, скрутити його, як у нас кажуть, вужов. Іменно этот момент православні люди знають. Сатана теж знає, що перших людей Адама і Єву він не просто обманув, він підсунув їм плод, заражений смертю. Вкусили плод і впустили вірус смерті. І не тільки вони, но і їх діти стали смертні і скорчені. Уже з раю ангели виводили скорчену Єву, скорченого Адама. Це вже не були ті перші красиві люди. І вся історія людства – це історія скорчених людей, безбожних людей, грішних людей. Скорчені люди мало що видять. Перед собою квадратний метр видить, а що видить? Для нього світ – це глина. І скорчений чоловік буде копатися у глині, буде купувати глину, перекуповувати глину, перекладувати глину в друге місто. Для нього поняття не є, що є ще у світі красиві поля з квітами, красиві виноградники і сади, красиві ліси, красота річок і озер. Він не видить, він скорчений. Ну, якщо він простий чоловік і скорчений, звісно, він лишений увидіти красу своєї жони. Такий скорчений чоловік, живя своєю супругою, но будучи бездуховним, за все життя не зможе увидіти красу своєї жони.
Йомуся буде видіти, що там всі чужі, намного інтересніші. Чому? Він скорчений, сліпий, зогнутий. Він не може видіти красу, він може видіти глину, землю. То же саме, якщо заговоримо за чоловіка, який наділений властю. Якщо він розпростертий, він способний видіти панораму і послужити людям, котрі його і збрали. Но якщо він скорчений, теж видить квадратний метр землі глини, глину купує, перекладує, глину торгує, глинуся вкапує і говорить, що глини має много. Це і є катастрофа для людей безбожних, нецерковних. Сатана знає, що якщо чоловіка скорчити, і чоловік більше не видить, йому більше нічого не треба. Глину, копатися в глині, вся жизнь, глина, бізнес, багатство, більше нічого красивого чоловік таки не видить. От чому православні християни, а наші предки 1150 років від Кирила і Мефодія вперше вчули проповідь про Христа, но вчули проповідь на своїй мові, по-своєму, по-нашому, по-слав'яно-руськи, по-нашому 1150 років молимося і не міняється богослужебний язик. І тоді почувствували люди, як вірою во Христа Ісуса, дарується неформальне приобщення к комусь обществу християнському чи другому. Віруючи во Христа, приєднуються до особливої лікарні, де Господь через сповідь і причастя, церковні таїнства поднимає скорчених людей, щоб люди стали нормальні, здорові, розпростерті. Тому сьогоднішня наша Українська православна церква во главі з митрополитом Онуфрієм – це церква розпростертих людей. Цих людей тяжко збити з толку, їх тяжко надурити, їх тяжко стягнути. Чому? Вони розпростерті, вони видять панораму, вони видять, що стільки много путей. Да, там такий широкий путь, а в кінці його бездна. Не йдуть тим путем, вибирають путь, як якось незрозуміло. Узенький путь, тернистий, но в кінці його світло Царства Божого. І этот мір і сатана починають злобствувати. Що робити? Треба їх виманути із того путя. Українська православна церква нині – це спортсмени духовні, котрі біжать і мають свою мету, свій фініш. По дорозі, коли біжать спортсмени, християни, православні, маса людей неправославних або псевдоправославних починають приманювати. Та ви що? Та зайдіть із дистанції, подьте до нас. Но настоящі спортсмени не реагують ні на кого, ні на свата, ні на брата, ні на друга. Чому? Спортсмен має бігнути. Время виділено. Кожному із нас Бог виділив своє время. Ну от один чоловік зайшов з дистанції. Тут його враги скрутили, скорчили, і вже він не спортсмен. Уже він з ними. Уже ходить, глину копає, глину продає, глину, перекуповує глину. Сьогодні умисно спомнити життя святителя Спірідона Тримифунського. В цьому році перший раз і в нашій державі пропонують 25 грудня, декабря, святкувати день якби свободний по латинському Рождество. Для православних 25-го у нас святитель, його ікона перед нами, його празднуємо пам'ять. Так от його життю указано, що він настільки був мудрий і благословенний, що він перетворив змію в золото. І багачові дав, ну бери змію. Ведь багачі й нині не підозрюють, що золото – це змія. Це та змія, котру пригрієш на грудях, і вона тебе або вкусить смертельно, або паралізує, або скорчить тебе. Умовно можеш сказати, що люди багаті, багачі, або люди, котрі незаконно збагатилися, це люди скорчені. Вони нічого не видять у світі, ні Божє небо, ні сонце. Вони видять глину, котру перекладують із банка в банк, носяться з тою глиною. Вони землекопачі, вони глиняні люди, вони то ті, котрі свої здання
вистроїли на глиняних ногах, коли приходить перший удар долі, а вони падуть. Іменно це сьогодні Євангеліє відкриває перед нами радость православних християн Української православної церкви, більша часть із котрих наших людей розпростерті видять Христа і Його путь. І видимо, скільки тисяч людей у нашій державі, уви, остаються скорченими. Ну, добре скорченими. Ті скорчені йдуть до нас, розпростертих, і кажуть, пойте до нас, у нас ліпше, ми скорчені. Ми відповідаємо їм, це ваша проблема, якщо ви не захотіли бути настоящими християнами. Ви любите, що вас дурили, обманювали, це ваша проблема. Ми хочемо тільки вірувати в Христа Ісуса, котрий дарує нам зріння духовне, слух духовний. Бог дарує нам розпростертися не для того, щоб зробити собі рекламу, а щоб в своїх ділах творити діла Божі і прославляти Бога. Щоб у своїх скромних трудах, котрі ми маємо, ми не хвалили себе, а щоб люди виділи наші добрі діла і прославляли би Бога, котрий зробив нас розпростертими. Но сей світ, повторимося, розпростерчого чоловіка не любить. Любий правитель не любить зрящих. Йому треба мало їх притупити, мало пригнути їх, і люди в бідах, і в напастях, у тяжких муках, у нехватках матеріального, у примітивних маленьких пенсіях і зарплатах. Дійсно, життя їх скорчить, і вони многое що не видять. Но віруючи во Христа Ісуса, навіть при мінімумі доходів, все-таки від Бога получають такий дар, що мінімум доходів – максимум реального воплощення своїх талантів і способностей. І сьогодні ми кажемо, Господи, яке благо, що ми діти Української православної церкви, церкви розпростертих людей. Ми нині святкуємо день, в котрий наш блаженніший митрополит Онуфрій прийняв пост бути предстоятелем, впереді стоящим, глава церкви Христос. А наш предстоятель, впереді стоящий, ізбраний українськими єпископами і народом Божиїм. Ніхто його не вибирав. Ні Калінінград, ні Владивосток, ні Литва, ні Франція, ні Турція. І збирали його тільки українські єпископи. Нікому наша церква не дає ні фінанси, не відчитується ні перед ким. Вибирає сама, як молитися, як трудитися, кого в єпископи висвятити, кого в священника. Ніхто в світі нині нашої церкви це не диктує. Наша церква свободна в своєму виборі. Для того, щоб відчути єдинство православної церкви, наші архієреї при літургіях споминають мірових патріархів, в тому числі і патріарха Кирила. Но це молитвенне воспоминання і більше нічого. Но от тепер предлагають люди, які скорчені, котрі не знають ні смисла релігії, не являються християнами, православними. Вдруг предложили, щоб ми, розпростерті, прийняли підчинення скорченим людям. І тоді ми казали, Господи, ми взираємо в першу чергу на нашого предстоятеля, а він благословив. Ми розпростерті люди. Ми використовуємо і живемо по законам Христовим, по законам православної Вселенської церкви. Ми не нарушали закони, ми нікого не просили нам Томаси носити. Ми на місці, ми національна православна українська церква. Все, точка, далі нас це не цікавить. Приманювати наших людей вийти з церкви, це знаємо. Сектанти виманюють, вон записочку, подь до нас. Витягнули, і каже апостол Павел в одному з послань своїх, що люди, які виманять чоловіка з церкви, зроблять його в 10 разів худшого, як самі, но роблять з того рекламу. От ми все-таки видурили чоловіка з церкви. Вовк, коли видить отару закриту в кошарі надійно, не може зламати замки. Він ходить голодний, клацаючи зубами. І ніхто не виходить. Тоді він починає йти на хитрость. Скільки раз нашим дітям говорили казку про вовка і
козу із 7 козенятами. А ведь сьогодні така же казка реальність. В ній вовк перековав свій голос і почав приманювати дітей Божих із церкви. Но фініш церкви, фініш всякої історії і тої мудрої казки всегда – це правда Божія. Так важно нам розуміти, що і вовк виманить якусь заблудшу овечку, внушивши їй, що тебе закрили, ти не свободна, виходи на свободу. Тікає з домів. Утікла овечка і попала в зуби вовка. Скільки людей, котрі вийшли з нашої церкви, понадіялися, що скорчені люди розумніші. І довірилася скорченим, а вони її вхопили, скорчили, і вона вже більше не видить красу настоящого Божого творення, яким являємося ми з вами. Що нам робити в сьогоднішній день? А перше, якщо ти вже увидів панораму, красиві гори, а гори хтось ріже, щоб ти не видів, що гори ріжуть, треба що робити? Тебе треба зогнути, скорчити. І ти починаєш розуміти, хто тебе хоче скорчити. Той вандал, котрий ріже ліс. Коли хоче хтось закрити безобразія цього світа, а хоче тебе скорчити, ти розумієш, хочуть тебе спользувати і очі твої закриті. Господи, благослови нас і в першу чергу нашого блаженнішого митрополита Онуфрія. Він для нас сьогодні такий приклад. Приклад смілості, духовності, розпростертості. Образ подлинного православного пастиря, котрий душу готовий віддати за життя своїх дітей духовних. А тому той день, коли він став предстоятелем і взяв на себе місію велику, і ми будьмо похожі на нього. Бути розпростертими, держатися через сповідь, покаяння і через причастя. Кілька раз гріх нас зогне, требася посповідати і знову випроститися, розпростертися. Бо будучи красивими, ровними, ми і тут на землі діти Божі, діти розпростерті, красиві, мирні, любящі. А в вічності разом зі святими, розпростертими зможемо наслідувати Царство Божє, бо Богу легко буде людей ділити. Розпростерті справа, а скорчені зліва. Неважно, хто вони, прості або багачі, скорчені, наслідники пекла, тільки розпростерті, з вірою тут на землі світяться ділами добрими, ділами Божими, а в вічності саме вони розпростерті. І віримо і ми, члени і браття і сестри Української православної канонічної церкви, во главі з митрополитом Онуфрієм зможемо наслідувати Царство Божие, Царство світла, Царство розпростертих. Амінь. Христос